Алло! Всім привіт, ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні, щоб вони питали, чому вступ такий містичний і темний, і в мене освітлення з телефону, і, напевно, звук тепер літає, в мене просто в кімнаті срач. І я не дуже хочу зараз запарюватися з тим, щоб вистраювати десь кадр. Коротше, сьогодні ми будемо з вами кастомити мій сведрик з секонд-хенду. Але перед тим, як перейти до самого кастуму, я вас попрошу задонатити нашим Збройним силам України. Всі посилання є в коментарях. Приступимо до самого відео. Я придбала цей сведрик на секонді за 100 гривень. У нього дуже цікава бірочка Happy Life. Що нам знадобиться сьогодні? Який щільний папер, з якого ми пізніше зробимо трафарети, біла фарба для тканин, синя та блакитна, губки, старі підручники або щось, що можна використовувати на підкладку, ножиці, канцелярський ніж, голки, нитки. А також нам знадобиться скотч, білий олівець для очей та було б непогато мати п'яльце, але я не дуже розумна людина. Ось який вигляд мав сведрик до. Починаємо розробку трафаретів. Шрифт можна зробити або в якихось додатках. Я це написала вручну, відкрила в пейнті та поставила потрібний мені розмір. Приставила до нього щільний папер та обвела по контуру. Потім почала це все вирізати манікюрними ножицями, але це також можна вирізати канцелярським ножем, чим вам буде зручно, в принципі. Я також вирізала такі кругляшки для літер А, О та Р. Пізніше я просто їх приклею скотчем до тканини. І починаємо тепер перебивати увесь трафарет. Під тканину я підставила свій старий зошит, а трафарет приклеїла скотчем, щоб він нікуди не втік. Літеру О я також приклеїла скотчем. І починаю перебивати, беру губку та починаю вбивати перший шар. Щоб я тут порадила, це вбити перший шар і залишити трафарет. Просто його залишити. Якби я не старалася, фарба все одно протекла через трафарет. Я не знаю, як цьому запобігти, тому наступні трафарети я не клеїла. Я просто їх тримала рукою та обережно вбивала фарбу, просто щоб бачити якийсь нарис, тому що пізніше я і так це все обводила пензликом. Я дуже щаслива, що я взяла велику банку білої фарби, тому що мені могло просто її не вистачити. І так, біла фарба – це обов'язково, це база. Після білої фарби була блакитна, а після блакитної фарби темно-синю я зробила контур. І так само я зробила на другому рукаві. Отак у мене вийшло, отак я от флексію, показую вам свої рукави. Наступне це в нас серце. Це така ж процедура, вбиваємо шар фарби через трафарет. І потім довго муторно пензликом ще проробляємо всю тканину. Хоча насправді для мене це був той ще релакс, мені дуже сподобалося. Коли вся база просохлася, я пофарбувала серце в блакитний і потім почала наводити тіні та різні венки і контур. Насправді я дуже пишаюся цим серцем, я вважаю, що я молодець, я взагалі красива, але тепер треба йти до вишивки. Вишивати я не вмію насправді, але мені це подобається. Контур я навела звичайним білим олівцем для очей. Найважчим тут було це, звісно, потрапити ниткою голку. Як бачите, я з цим трошки так страждаю. Тут, як бачите, в мене вже плямка на лінзі, такий ефект такий цікавий. От, вишивати я вас не буду вчити, тому що я це роблю просто жахливо, я це роблю інтуїтивно, але мені це дуже подобається, насправді, я люблю вишивати. Отаким вийшов перший вогник. Я додала ще маленькі такі червоні плямки, бо це ж, ну, вогонь. О, привіт! А. Ну і ось уже готове серце. З готовими вогниками, як бачите, у мене, ну, вишивка дійсно крива, але в цілому це має дуже крутий вигляд. Ну і тепер для чого ми тут всі зібралися, в чому сенс цього кастому і цих слів на рукавах? Так, на кастом цього сведру мене надихнула пісня «Димної суміші молоток».
І от таке от в мене і вийшло. Ну ось і все, цей сведрик зараз на мені, до речі, і я просто в захваті, насправді, навіть якщо він вам не сподобається. Мені по цим балах, я в такому захваті насправді. Мені дуже подобається, мені ця ідея прийшла, по-перше, коли я слухала пісню «Димної суміші». Мені дуже сподобався приспів, і я собі взагалі хотіла його набити як тату, але я подумала, що якщо я так буду кожен рядок з пісні набивати, то в мене скоро місця не залишиться, я стану як цитатник з «Контакту» 2012 рік. Звісно, що ідея зі словами на руках не нова, але мені здалося прикольно мати рядок з пісні, яка тобі подобається. То й от, залишайте якісь коментарі, я буду дуже рада їх читати, сподіваюся, що це відео вам сподобалося. І до наступних зустрічей. Усім бувайте!